все ж таки ще раз нагадаю, що ми будемо розглядати поле К, яке складається з У елементів, поле F, яке складається з У в степені М елементів, і поле Е, яке складається з У в степені F, N. Альфа плюс один, да? Альфа, альфа, да, да, будет дорівнювати
Що ви в мене повинні додатково запитати? А над яким підполем? А над яким підполем? Якщо над меншим, то він дорівнює ось цьому. Якщо над трохи більшим, то може дорівнювати чомусь іншим. Тобто світ елементу суттєво залежить від того поля, над яким ми його розглядаємо. Так. Означення зрозуміле, приклад зрозуміле. Добре. Пишемо велику теорему таку. Теорема про властивості слів. Є запитання до формулювання, бо мені його
А ще є деяке поняття півсліду, і це поняття використовується при побудові криптосистем на еліптичних кривих над полем характеристики 2, і воно потрібно для того, щоб у полі характеристики 2 вміти розв'язувати квадратне рівняння. От якщо ми розв'язуємо квадратне рівняння у полі якоїсь іншої характеристики, то як ми його розв'язуємо? Точно так, як нас вчили у школі. Виділяємо повний квадрат, у лівій частині отримаємо там x мінус a дорівнює b, x мінус a в квадраті дорівнює b, і якщо b є квадратичним лишком, то два розв'язки, якщо b є квадратичним не лишком, то немає розв'язків, якщо b дорівнює нулю, то x дорівнює a. А в полі характеристики 2 ми не можемо виділити повний квадрат. А чому? Тому що там двійки немає. Тому що там ми не побудуємо подвійний, подвоєний довод. Тому в полі характеристики 2 квадратне рівняння не може розв'язуватись так, як воно розв'язується в полі будь-якої іншої характеристики. І от щоб його розв'язати там, то нам потрібно буде поняття напівсліду. Чи будемо ми його вивчати, чи ні, я не знаю, дивлячись, як ми будемо встигати. Але ви його будете вивчати, коли вам буде на 4-му чи 5-му курсі, там курс еліптичних кривих, і отам ви вже мимо нього не проїдете. На третій? Я рахую. У спецрозділу. То пам'ятайте, принаймні запам'ятайте, що таке слід. Тоді вам просто буде зрозуміти, що таке напівслід. Так, доведення. Пункт перший довели раніше. Довели трохи раніше. Щоб ви не почали шукати доведення на 5 лекцій назад, то я наголошую, що ми це тільки що довели. Перед формулюванням теореми. Друге. Нехай С1, С2 належать К, альфа-1, альфа-2 належать F. Так. Ну і нехай характеристика поля F дорівнює P. Чому тоді дорівнює оте саме Q, яке є порядком поля K? Який воно тоді має вигляд? P в якійсь степені. Ну, нехай це буде P в степені там якийсь M. Нехай це буде P в степені M. Так, тоді крейс F над K над C1 альфа 1 плюс C2 альфа 2 дорівнює. За означенням, що це в нас таке буде? Це буде ось така сума і від 0 до m мінус 1. Оцей елемент C1 альфа 1 плюс C2 альфа 2 в степені Q в степені I. Так. Все зрозуміло? Я просто ту суму плюс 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 записала, як згорнула у суму. А тепер згадуємо, що Q – це у нас степінь характеристики поля. А у полі характеристики P – піднесення до P, до P квадратного і так далі степені. Операція яка? Лінійна. І тому замість оцієї суми я отут витру, а ви перепишете. Це буде от що. Що, питання? Всі перевалювали? Я зараз тут виправляю, використовуючись лінійністю цієї операції. Оця дужка в мене пішла, і оця дужка в степені І, і все це разом додається. Так, а тепер дивіться. Оцей добуток, я можу розписати, як С1 в степені на альфа-1 в степені, а тут С2 в степені на альфа-2 в степені. Далі, згадаємо, що С1 належить полю К. Тому С1 в степені Q, що це таке буде? Буде С1.
С1. Ну, а альфа-1, відповідно, потім буде трошки цієї степені. І залишається в мене ось така сума від І дорівнює 0 до М-1. А тут у мене буде С1 на альфа-1 в степені І плюс С2 на альфа-2 в степені У в степені І. І отут біля цієї рівності поставте таку стрілочку і допишіть, оскільки це діти належать від полюка. Це пояснення до того, куди в нас зникла степінь біля цієї рівності. Ну, а це і є добуток слідів. Дивіться, ми оцей додаток, оцю суму розіб'ємо на дві суми. Ось оця сума плюс ось оця сума. Це один піде за знак суми, це два піде за знак суми. Що залишається під сумою? Отут залишиться слід елементу альфа-1, а отут залишиться слід елементу альфа-2. С1 на 3, F на К, альфа-1 плюс С2 на 3, F на К, альфа-2. Тобто друга його властивість випливає безпосередньо з означення сліду і отої теореми про віднесення до степені, яка дорівнює характеристиці полі. Так, які є питання у другому? Немає. Добре. Так, третій пункт, що там було? Про спряження чи про елемент під поля? А? Про спряженість, так. Розглянемо трейс F над K елементу альфа в степені Q. Нам треба показати, що він такий же самий, як у елемента альфа. За означенням, як буде виглядати слід цього елементу? Це буде цей елемент плюс оцей же самий елемент в степені Q. Плюс і так далі. Плюс цей елемент у степені Q в степені N-1. Тепер згадаємо, що при подвійному піднесенні до степені показники що роблять? Перемножаються. Оце буде альфа в степені Q плюс альфа в степені Q квадрат плюс і так далі. Останній буде альфа в степені Q і помножити на Q в степені N-1. Тобто це буде Q в степені M. Альфа в степені Q в степені M. А оцей елемент це на що таке, оскільки альфа належить F Q M? Оцей елемент чому дорівнює? Дорівнює альфа. І ми оце альфа звідси забираємо, сюди переносимо і отримаємо точнісінько слід від елементу альфа. Тобто на спряжених елементах слід однаковий. Як нам тепер довести, що трейс від альфа в степені Q квадрат теж дорівнює трейс від альфа? Скористатись тим, що трейс від альфа в степені Q квадрат дорівнює трейс від альфа в степені Q, а трейс від альфа в степені Q дорівнює трейс від альфа. Тобто при піднесенні до Q степеню елементу його слід не змінюється. Так, четвертий пункт доводиться зовсім просто, скориставшись з того, що якщо елемент А належить полю К із У елементів, то тоді А в степені Q дорівнює А. Четвертий. Трейс К від А дорівнює А плюс А в степені Q плюс і так далі, плюс А в степені Q в степені N-1. Всі ці елементи будуть дорівнювати А, і це дорівнює М раз додати елемент А. М – це число даного випадку, а не елемент поля, і М помножити на А ми розуміємо.
розуміємо, як n-кратне додавання елементу. І останній пункт, я ще трохи довше будемо доводити. Давайте я, мабуть, все витру до того. Так, нехай у нас альфа належить К,
Один із тих елементів, так, я тут написала, нехай альфа один із тих елементів, яких світ не дорівнює якомусь ненужному елементу А. Тоді розглянемо такий елемент. Розглянемо елемент B, який дорівнює А в мінус, ні, елемент B, та точніше, елемент B, та який дорівнює А в мінус першому, помножити на B і помножити на елемент А. Можемо вот такий елемент. Можемо, звичайно, все це елемент поля F, і ми їх можемо перемножати. Тоді трейс F над K від B дорівнює світ від оцього, а константу, оце в нас константа, це в нас належить полю K. Константу ми виносимо за знак сліду. Це буде А в мінус перший на B на трейс F над K елементу B, елементу альфа. Далі, дивіться, трейс елементу альфа дорівнює А. Коли ми А і А мінус перші перемножимо, ми отримуємо одиницю і залишається в нас B. Тобто, дивіться, для будь-якого навмання вибраного B ми вказали, як побудувати елемент, слід якого дорівнює цього елементу B. Ну і, власне, п'яте твердження теореми доведено, і з теоремою ми закінчимо. Які є питання до цієї теореми? Давайте швиденько думайте, чи є питання, чи ні, бо в нас іще дві теореми на сьогодні. Сім хвилин. Так, якщо питань немає, тоді теорема наступна. Нехай L відображає F в K лінійне. Тоді існує таке бета належить F, яке залежить від цього відображення L. Так, лінійне, я в дужечках напишу, лінійне над полем K. Тобто це означає, що L від суми дорівнює сумі L, і константу можна виносити за знак цього лінійного відображення або лінійного оператора. Так, тоді для цього L існує таке бета, що від L залежить, що для будь-якого альфа, що належить F, L від альфа дорівнює трейс F над K від бета альфа. Тобто, дивіться, що це означає? Що будь-яке лінійне відображення з поля в його підполе можна задати за допомогою сліду і деякого фіксованого елемента поля. З одного боку, ми знаємо, що сліди є лінійними відображеннями. Але тепер ми ще знаємо, що інших лінійних відображень немає. Будь-яке лінійне відображення можна задати за допомогою сліду. Так, доведення. Ну, по-перше, ми знаємо, що трейс, який відображає F від K, є лінійним відображенням над K. Тобто відображення альфа в трейс F над K бета альфа є лінійним відображенням. Тобто формулювання теореми принаймні не є.
буде лінійне відображення. Скільки отаких лінійних відображень? Скільки отаких лінійних відображень? Скільки таких лінійних відображень? Ну, скількома способами ми можемо задати отаке лінійне відображення? Скількома можемо вибрати B. Кожне відображення характеризується якимось B. Тобто отаких відображень ми можемо побудувати. Скільки? Кожне відображення характеризується деяким параметром бета. Параметр бета належить полю FQ в степені m, тобто може бути вибраний Q в степені m способами. Запитання. Скількома способами ми можемо побудувати отаке лінійне відображення? Q в степені m способами. Є Q в степені m, оскільки параметр бета належить FQ в степені m. Чи будуть оці всі відображення різними? Будуть, оскільки світ є сюрвіром. Це ви подумаєте над цією фразою самі. Оскільки trace FK сюрвіція, то якщо бета не дорівнює гамма, то ось таке відображення, позначене його Lβ, таке відображення Lβ не дорівнює Lγ. Ну як це довести? Припустимо, що β і γ різні, а при цьому Lβ дорівнює Lγ. Тоді це буде означати, що на всіх відображеннях, на всіх елементах α, трейс бета альфа дорівнює трейс гамма альфа. А це буде означати, що трейс від бета мінус гамма альфа дорівнює нулю. А оскільки бета мінус гамма не дорівнює нулю, а альфа бігає всюди, то і оцей бета мінус гамма помножити на альфа теж буде бігати по всьому f в степені m. І отримаємо, що трейс дорівнює нулю для всіх елементів поля. А такого не може бути, оскільки трейс сюрєкція. Так. Значить, за допомогою сліду, напишіть під диктовку, що отже, за допомогою сліду, от у такий спосіб ми можемо побудувати Q в степені m лінійних відображень різних. З F в K. Ну, які будуються ось так. L бета від альфа дорівнює трейс F над K бета альфа. Можемо побудувати ту степені L. Тоді в мене виникає питання. А скільки ж усього, скількома взагалі способами можна побудувати лінійне відображення з f в k. Оскільки f – векторний простір над k. Оскільки f – векторний простір над k. Його розмірність дорівнює m, то існує m базисних векторів. М базисних векторів у просторі F. І для того, пишемо під диктовку, і для того, щоб задати деяке лінійне відображення, і для того, щоб задати деяке лінійне відображення з F у поле K, достатньо задати значення цього відображення на всіх базисних векторах. Тоді за лінійністю на будь-якому іншому векторі
Це відображення буде отримано як лінійна комбінація його значень на базисних похорах. Для того, щоб задати лінійне відображення L із F в K, достатньо задати значення L на базисних векторах, тобто L від альфа 1, L від альфа 2 і так далі, L від альфа L, де оці вектори альфа 1 і так далі, альфа L є базисом F на G. Тоді за його лінійність ми отримаємо його значення, розкладемо будь-який вектор за базисом і, використовуючи оці задані значення, і те, що константа виноситься за знак векторного, за знак лінійного відображення, отримаємо значення L на будь-якому іншому векторі, не базису. Так, то скільки ж, скількома способами можна задати таке лінійне відображення? Значення L на першому векторі базисному з кількома способами можна задати. Це може бути будь-який елемент з поля K. Тобто можна задати куб способами. Значення L на другому базисному векторі знову можемо задати куб способами. І на m-тому базисному векторі теж можемо задати куб способами. Отже, всього існує куб степені m. Отже, всього існує куб степені m різних лінійних відображень з f в k. Отже, всього існує куб степені m різних лінійних відображень поля f під поля k. А скільки ми можемо задати через світ? Теж у степені m. Отже, за допомогою сліду, ось у такий спосіб, ми можемо задати всі абсолютно лінійні відображення поля у цьому полі. За допомогою цього можемо задати всі лінійні відображення поля у цьому полі. Все, ми вже вибилися. Значить, тоді домашнє завдання – законспектувати у третій лекції чи у четвертій? У третій лекції, там де слів і норма. Остання теорема про властивості сліду називається теорема про транзитивність сліду. Законспектувати. Крім того, законспектувати означення норми. І ось така теорема, як була з п'яти пунктів, властивості норми. Доведення її не треба, воно доводиться абсолютно.